Многія страны, вот як Прибалтика, яны уже в 70-х годах начали задумываться про своих собак. И литовская гончая появившаяся, и латвийская гончая появилась. Ну, теперь у нас есть своя национальная, первая белорусская поляўничая порода белорусских гончарей. Сигналов зараз літаральна, ну можна сказати, у мене каля сотні є. Ось є основа сигналів, такий ось початок полювання, кінець полювання, збір полівничих, збір стрілків. І найлюбіший сигнал, ви ведаєте, який у полівничих, ні? Ну, звісно, обід. Це найлюбіший сигнал у полівничих.